Керується кожна проста сім'я. Країна має навчитись жити по засобах. Ми маємо провести відповідні свої видатки з доходами державного бюджету. Ситуація дуже непроста. От вона була непроста до прийняття програми і відповідної корекції бюджету, бо цифра дірки є непристойною, м'яко кажучи. От я попробував порахувати, покажіть мені цей бюджет. Я попробував порахувати, прикидки зробив до бюджету, який був діяв донедавна, який був прийнятий на початку року. Це майже 8 мільярдів гривень. Ви відкриєте закон про державний бюджет, ви знайдете іншу цифру. Це перший рядок. Але це класичний приклад того, не вір своїм очам. В Україні навіть закон каже неправду. Закон не показує всю цифру дефіциту бюджету. Бо якщо ви відкриєте статтю, де є фінансування дефіциту, це додатки, то вона не буде співпадати з цифрою 71 чи 68. Бо фінансування є значно більша цифра бюджетного дефіциту.